От звідки взагалі взявся ковід, досі залишається загадкою. У ВООЗ це намагаються збагнути, але не можуть навіть потрапити до країни, з якої все почалося. Китай досі не впускає науковців, які вивчають походження вірусу. Експертів розвернули просто на кордоні. Чому, розповість Світлана Чернецька. Із цього екзотичного ринку в Ухані мала розпочатися місія спеціалістів Всесвітньої організації охорони здоров'я. За найпопулярнішою теорією, коронавірус поширився саме звідси, начебто передався людині з м'ясом кажана чи панголіна. Але за рік від початку пандемії дослідники так і не змогли потрапити до місця зародження вірусу. З'ясувалося, що китайські чиновники не встигли зробити усі необхідні дозволи для нашої команди. Ця новина дуже розчарувала нас. Тим паче, що двоє співробітників уже розпочали свої подорожі. Я перебуваю у контакті з китайськими високопосадовцями і дав їм зрозуміти, що ця місія пріоритетна для ВООЗ та міжнародної спільноти. У результаті двох експертів ВООЗ розвернули на кордоні через проблеми з візами. Один із них повернувся додому у сусідню країну, а інший вимушений чекати дозволу на продовження подорожі у транзитній державі. Перемовини щодо допуску спеціалістів ВООЗ до Китаю тривали кілька місяців. І в грудні начебто вдалося домовитися. Але тепер Пекін каже, що дату прибуття місії та кілька інших питань досі не узгодили. Я цілком розумію позицію ВООЗ та почуття директора пана Тедроса. Але щоб гарантувати, що робота в Китаї пройде гладко, обидві сторони ще домовляються про певні деталі. Ми сподіваємося, що ВООЗ зрозуміє нашу позицію. Очевидно, що в ході цього процесу виникли певні непорозуміння. У ВООЗ сподівалися усунути ці непорозуміння за кілька годин. Але минуло вже два дні, а перемовини досі буксують. Науковці все ж сподіваються потрапити до Уханя. Адже робота безпосередньо на місці зможе дати відповіді на головні запитання. Яке походження коронавірусу і яким чином хвороба передалася від тварини до людини? Розуміння, як і коли поширилася ця хвороба, допоможе нам краще налаштувати наші системи спостереження, щоби у разі, якщо ця чи схожі інфекції з'являться у майбутньому, ми краще розуміли, яким чином зупинити їх на ранньому етапі. Для цього збираються вивчати, якими продуктами торгували на ринку у листопаді-грудні 2019-го та звідки привозили дике м'ясо. Також досліджуватимуть заморожені стічні води, а паралельно спеціалісти вивчатимуть медичні записи. Чергова затримка міжнародної групи експертів знову розпалює спекуляції, що Пекін щось приховує. Хоча перша місія ВООЗ має бути виключно науковою. Тобто наразі ніхто не розбиратиметься, чи міг Китай зупинити епідемію в своїх кордонах, та чи був від початку абсолютно чесним із рештою світу. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер».